табір над Бугом з денним перебуванням мистецького спрямування, каже директорка Хмельницького палацу творчості дітей та юнацтва Марина Пилипак. За її словами, це друга зміна за літо. У минулій прийняли 115 дітей, у цій – 155. Це дітки середньошкільного віку, як правило, це діти зі шкіл нашого міста. Є дітки, які вимушені були приїхати з певних причин до нашого міста. Діти знаходяться в таборі з 9 ранку, приходять трошки раніше, тому що на 9 ранку вже сніданок, годують їх в 10 школі, і до 16 години. Обідня перерва, виходять на обід з першої до другої. Десятирічна Івана розповідає, чому вирішила відвідувати табір. Тому що в мене загалом не так багато друзів, і я хотіла познайомитись. І ще буде веселіше. Семирічна школярка Тая у другому загоні із назвою «Калина» каже, що найбільше подобається. Оце ігри і те, що ми просто сидимо в класі. Подобається, тому що хочеться з друзями ходити. А також я сюди попав безплатно, тому що я був на третє місце зайняв, коли розказував вірш по всьому Хмельницькому. За словами культорганізаторки Людмили Потапової, кожного дня програма «Дозвілля для дітей» змінюється. Сьогодні називається «Вітамінка». Сьогодні ми намагалися дітей познайомити з різними групами вітамінів, з користю вітамінів. Намагалися до кожного певної групи продуктів підібрати групу, щоб дітям було цікаво зі сторони, і щоб діти в повсякденному житті могли використовувати ці продукти, бути жити здоровими, міцними і сильними. Наразі усі загони виконують завдання культорганізаторки. Капітан загону «Дружні» Аня розповідає, що потрібно зробити. У нас є фрукт і треба вітамінів написати, які там є вітаміни. Яблуко. Зараз нам треба 6 У таборі проводитимуть флешмоби, розважально-пізнавальні програми, спортивні ігри як у приміщенні, так і на свіжому повітрі, розповідає Людмила Потапова. Ми складаємо, щоб це були здорові зберігаючі програми, спортивні, пізнавальні програми, рухливі ігри. Кожного дня в нас нова програма, відповідно до кожної програми підбираємо відповідні ігри, конкурси. Так як діти в нас різного віку, то ми намагаємось саме забезпечити потреби всіх дітей, і маленьких, і старших. Під час повітряної тривоги, зазначає Марина Пилипак, усі діти прямують в укриття. Ще в перші дні війни зробили такі спрощені укриття в зв'язку з тим, що в нас тут багато дітей під час навчального процесу. Зараз в частині розраховано укриття на 1000 дітей, і дорослих, якщо в цьому є потреба. Зараз в частині відбувається ремонт, інша частина в нас поки що функціонує, потім ми перейдемо ремонти туди. Так, там є все необхідне для того, щоб діти могли там певний час знаходитись. Ми підвели і воду туди, і освітлення. Перебування дітей у таборі є безоплатним, каже директорка. Батьки платять лише за харчування. Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.